Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Більшість сенаторів Верхньої палати парламенту Нідерландів висловилася за асоціацію України-ЄС. Напередодні там тривали дебати за участі прем'єр-міністра Марка Рютте. Ключове голосування відбудеться за тиждень, 30 травня. Нагадаю, Нідерланди – остання країна, яка досі не ратифікувала угоду про асоціацію з Україною. Нижня палата парламенту схвалила відповідний законопроект ще в лютому. Процес сповільнив референдум 6 квітня, більшість учасників якого виступила проти асоціації.